Підтримай нашу збірну нескорених у Сіднеї. Мені це треба. Ну, прикольно з собою боротися. Що я точно не просто так туди їду. 6.45 на СТВ. Перші факти середи. Доброго ранку. Турецькі три села подряд залишилися без води через обстріли російсько-окупаційних військ. Вони знову підірвали водогін Горлівка-Турецьк. Через постійні обстріли залатати трубопровід ремонтники не можуть. Без води 43 тисячі людей. У Турецьку запроваджено режим надзвичайного стану. Питну воду людям підвозять машинами. Аби вирішити проблему, ремонтна бригада має отримати дозвіл на вхід до зони бойових дій. Ситуація на фронті за минулу добу майже не змінилася. Російсько-окупаційні війська били на всіх напрямках. Найгарячіше було на Приазові. Вже відоме прізвище українського пілота, який напередодні загинув під час міжнародних авіанавчань на Вінниччині. За штурвалом винищувача Су-27 сидів заступник глави повітряного військового командування «Схід» Іван Петренко. Також на борту з українцем перебував і американський пілот. Це підтвердили у військовому відомстві Сполучених Штатів. Нині українські правоохоронці розслідують цю катастрофу, але військові вже заявили, сам політ був нескладним і жодної небезпеки не ніс. Іван Петренко був льотчиком першого класу і мав допуск до польотів на всіх літаках такого рівня. У повітряному командуванні «Схід» повідомили, що це був підготовчий політ. Трагедія сталася напередодні біля села Уланів. Це між містами Бердичів та Хмільник. За словами свідків, перед падінням літак знизився майже впритул до будинків. Один з пілотів встиг катапультуватися, але парашут не розкрився. Після падіння літак вибухнув і згорів вщент. Винищувач належав Миргородській 831-й бригаді тактичної авіації. На Вінниччині вони брали участь у міжнародних військових авіанавчаннях. Будуть знайдені відповідні чорні ящики, і в подальшому буде зроблений висновок. Значить, задіяно зараз більше сотні поліцейських, які роблять оточення місця події, щоб цивільні особи не могли потрапити, оскільки це військовий літак, і ми розуміємо всю небезпеку. Україна вимагає, аби Кремль і так звані керівники окупованих територій Донбасу негайно припинили підготовку до псевдовиборів на території ОРДЛО. З цією заявою українські представники звернулися у Мінську під час чергових перемовин тристоронньої контактної групи. Цього разу Україну замість другого президента Леоніда Кучми представляв радник президента Руслан Демченко. Наша делегація звернулася до головуючого в ОБСЄ міністра закордонних справ Італії з проханням підготувати заяву, в якій чітко буде зазначено нелегітимність будь-яких виборів на окупованих територіях. Про це у себе на Фейсбуці повідомила перша заступниця голови парламенту Ірина Геращенко. І додала, вибори в ОРДЛО мають відбуватися лише за українським законодавством та стандартами ОБСЄ. Нагадаю, псевдоголосування окупанти планують провести 11 листопада. Українська прокуратура відреагувала на повідомлення про затримання у Франції за шахрайство українського громадянина, який втік від українського суду, скориставшись фальшивим свідоцтвом про смерть. В матеріалах розслідування не фігурують публічні особи, написала у Фейсбуці речниця прокуратури Києва Надія Максимець. Повідомила, запит на екстрадицію арештованого вже скеровано до компетентних органів іноземної держави. Напередодні стало відомо, що у Франції біля Діжона затримали українця. Розслідування почали через підозрілу операцію з купівлі за 3 мільйони палацу у Бургундії. Під час арешту в підозрюваного конфіскували майна більш як на 4,5 мільйони євро. Зокрема, це маєток, автомобіль Rolls-Royce Phantom і три картини Сальвадора Далі. Французькі правоохоронці імені заарештованого не називають. Українські ЗМІ повідомили, що це Дмитро Малиновський. В Україні його розшукували за присвоєння 12 мільйонів євро при укладанні контракту з Одеським припортовим заводом. Українські футболісти достроково отримали перше місце у груповому турнірі Ліги Націй завдяки трьом перемогам поспіль. Напередодні у Харкові наша збірна перемогла чехів з рахунком 1-0. Звитягу приніс влучний удар Руслана Малиновського за меж штрафного майданчика. Тож наша команда вийшла до елітного дивізіону Ліги А, де виступають найсильніші команди Європи. Кілька сотень людей в американському штаті Техас евакуювали через повінь, яка виникла через зливи, що тривають вже майже добу. Вода загрожує помешканням та офісом. Ріка Колорадо в районі міста Остін вийшла з берегів та пошкодила міст ще кілька споруд. Уламки течія несе до водоспаду Марбл. Шлюзи великої місцевої дамби відкрили, щоб зменшити наступ води. Дощ в регіоні поки не припиняється.
У Харкові вже вмкнули опалення, теплі батареї у більшості лікарень, шкіл та дитячих садків. Загалом планують обігріти всі об'єкти соціальної сфери до вихідних та житловий фонд до кінця місяця. Тож, попри дуже теплий жовтень, опалювальний сезон у Харкові розпочато. Сухо і тепло сьогодні буде на всій території України. За прогнозами синоптиків, у столиці осіннє сонце прогріє повітря до 22 градусів тепла. На сході теж тепло до 23, вище нуля. У західних областях трохи прохолодніше – плюс 20, а у південних регіонах стовпчики термометра піднімуться до 24 градусів осіннього тепла. Чи не найбільше російська православна церква переймається за майно, яке нині під контролем її духовенства, як його ділитимуть після створення помісної української церкви, замить у сюжеті.